Немає учителя в світі над мудрості слово. Воно до рятунку приводить завжди поступово. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі. Надіюся, що ви сьогодні зі мною і будемо у моєму слові, програмі телебачення Галичина розмірковувати, роздумувати. І, як колись мені один мудрий чоловік казав, о, ти любиш побавитися словом. Я вже у попередній передачі розповідав трішки про характер оцієї книги третього тому «Откровення», яка ось побачить світ в тиражі, і розповідав про це, що до цієї книги увійшли есеї, такі нарисові студії про різних людей, і письменників, і журналістів. От, скажімо, відкривається книжка розділом на «Тятиві думок» про нашого колегу Романа Андріяшка, його житейське поле. Всі, мабуть, ми знали Василя Гука, просвітянина, тортурованого, кого брали до криміналу, освячене Богом життя в Україні. Це людина, яка кілька книжок написала про своє село, про священників, церковнослужителів, про просвітянин, просвітницьких дітчів, тобто вихідців із його села. І є багато інших людей. Скажімо, затисався тут Юрій Лисюк, художник, маляр із славної родини Лисюків. Микола Лисюк професорує в Прикарпатському університеті. Катруся Лисюк, моя одногрупниця, разом ми студіювали в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Вона вчителює на Коломийщині. Тут є і Василь Лизанчук, відомий нам. Ну, я навіть не знаю, як його однозначно представити. Професор, завідувач кафедри радіомовлення і телебачення Львівського університету імені Франка, але блискучий публіцист, культуролог, ревний захисник української мови, воює з усіма фобами різних мастей і кольорів, з відкритими ворогами, з прихованими, з прислужниками. Теж про нього є студія. Є цікава студія тут про Лесю Майданець. Хто вона така? Леся Майданець – це є внучка видатного майстра-маляра, народного художника України Олександра Ферапонтовича Саєнка, який викладав соломкою. Я особисто його не знав, але роботи його знаю, але добре знаюся із його дочкою Ніною, а тепер вже Леся, це дочка Ніни, продовжує дідусеву справу, викладання соломкою. Дивовижні роботи, роботи на багатьох міжнародних виставках, титули, премії, звання і так далі. І ось про цю дивовижну молоду особу я написав. Є тут і наш Михайло Мурафа, є тут Володимир Нікіфорук при Корбі Духовній, це Городенківщина. Ось. Є тут шкіц про поетичне прямування і сходження Степана Пушика, «Гори і доли поета». Цікавий матеріал є про Стефанію Юркевич, союзянку, яка теж, на жаль, відійшла. Ну, але тілесно людина відсутня, а те, що вона зробила для Союзу України, поклала життя на цю ниву, це все десь тут відбито. Ну, але говорити, переповідати книжку – то невдячна справа. Я би краще запропонував якісь фрагменти. Ну, ось, наприклад, у першій передачі я згадував
Олеся Терентьовича Гончара, як я зазнайомився з тією великою, величною людиною, як ми, ну, десь, можна сказати, на якомусь рівні навіть мали приятельські такі стосунки, бо бував я в нього вдома в гостях, і маю дуже багато його автографів, і мило, хвалебно, і піднімав мене до якихось кутурнів слави своїми дедикаціями. Слово як народна молитва про Олеся Гончара. Я тут даю два епіграфи Яреми Гояна. На всю силу всенародного духу вдарив у дзвони з України, і планета почула його. Це, очевидно, Ярема мав на увазі отой потужний духовний дзвін, який торгнув Олесь Терентійович своїм собором. Березень умивався набігаючим першим дощем квітня. Бруківки Володимирської вулиці виблискували, ніби їх хтось ретельно понатирав глянц папером. А уже там, повз оперний театр, направо, завертала асфальтова сіра, зволожена весняним несподівом гінка вулиця, що як на нинішній день називалася іменем червоно-чортячого ката мільйонів цілих народів. Кожен час обирає собі ідолів до своєї уподоби. Я щойно повернувся на Андріївський узвіз, де мешкав у будинку під номером 30. Дорога з праці, а працював я у так званому жовтому корпусі Шевченкового університету. Дорога ця пролягала через Софіївський майдан, оминаючи Десятинну вулицю. Пам'ятаю дуже яро, що той підвечірок вродився якимось особливим, наче виповнений святою ясністю слова, якимось небуденним утвердженням, усвідомленням тривкості коду нації. Бо, власне, про цю історико-філософську константу ми тривалий час гомоніли з письменником-есеїстом Степаном Колесником, що і здобув лаври Шевченківської премії саме за так звану сільську нарисистику. Дивовижно знався на проблемах села, блискуче володів мовленнєвою культурою, словом, майстер, маестро. Не встигли ми із Ольгою, дружиною, прилагодити якусь вечерю, як вона дещо схвильована покликала мене до кабінету, що видивляв широким вікном Володимирську гірку та придніпрові плавні. Володимире, чуєш, Володимире? І тільки так зверталася до мене, ненавиділа, як хтось називав Володею, бо казала, Володя на ринку соняшникове зерня продає. Візьми слухавку, телефонує Гончар. Витираючи руки, я здивовано зиркнув на дружину, подумавши, що це Гончар Іван Макарович, видатний скульптор, колекціонер старожитностей, батько Петра, що одружився з Ніною Матвієнко, світової слави співачкою, про яку я потім написав цілу повість. Перепитую, Іван Макарович? А я частенько навідувався вечорами до помешкання цього хранителя духовних скарбів усіх регіонів України, описав же і друкував ще далекої середини 80-х років есеї та документальні повістки про нього, про родину Матвієнків з Житомирського Полісся, про славного диригента Анатолія Авдієвського і з планетарно знаного хору імені Григорія Вірьовки. Ні-ні, Олесь Терентійович! І передала слухавку. З неабияким тремолю в голосі я відізвався. Олесь Терентійович стишено, мов би ніяковіючи, привітався. І так невпевнено, ну чесно кажу, якось ніби по-школярськи привітався. Я придбав вашу працю «Українське народознавство в іменах» університетського видавництва «Либідь». Це книга перша. А ось другої пошукую, і ніде, на жаль, не роздобув досі. І вкралася якась пауза. А відтак він продовжив. Чи міг би я попрохати вас допомогти мені у придбанні другої частини? Вдумаємося. Лексика, стилістика, велета, слова. Чи міг би я
попросити вас допомогти. Яка етика, яка культура. Дорогий Олесю Терентьєвичу, закрутилося, завертілося в голові від радісної, такої щирої, чистої, як той вечір, фрази. І я уже не тямлю, скільки секунд мовчав, ніби перебираючи очима і пам'яттю визначні зразки класичної української прози, що їх явились в твоїй культурі розум, серце і рука оцього маестро думки у слові. Прапороності, Брігантина, твоя зоря, собор, дивовижні новели. І врешті-решт я відповів, великий навчителю, та немає жодних проблем. Можу вам спрезентувати 2-3 примірники. Ну, лишень скажіть, коли і куди можна вам їх доручити? Якщо вам зручно, ну то прийдіть до нас додому, коли зможете. Та я хоч зараз радо відрапортував. Адресу знаєте, чекаємо вас. Не йшов. Радість майбутньої зустрічі несла мов на крилах. І за якихось 30 хвилин я псячими дорогами здолав відстань, і відчинилися двері квартири. Переді мною світле, хоча доста змучене, згорьоване обличчя. Коротке, будь ласка, і втішене, он ви який. Невдовзі я сидів при столику, на якому з чайника, окосиченому петриківським цибульковим розписом, гойдався запах різнотрави. Сидів Олесь Терентійович розкуто, припрошував брати печиво, а дружина Валентина Павлівна наливала в горнятка чаю і теж наполягала не кремпуватися, а смакувати. Тут же письменник вийняв з великого конверта другу частину з дедикацією обіцяної мною книги, з особливим зацікавленням перегорнув окладинку, перебіг очима зміст та й до мене уривчасто. Ви, Володимире, зробили добру справу, неймовірно хорошу, доконче потрібну нашій молоді. Бачу, не один день та й рік довелося вам попрацювати в сховищах, архівах, наукових бібліотеках, аби здобути стільки невідомого, малознаного матеріалу, а потім осмислити той огром, віднайти форму викладу, то нелегка є ця справа. Я сидів, мов зачарований. Дружина час від часу цікавилася, чи не перестиг напій, досипала на тарілочки печива. Сиділа поруч з чоловіком та в ряди годи, питалася, де і ким працює моя Ольга, до чого проявляють діти хист. Звернув увагу, що надто часто мій бесідник ковтав пігулки і запивав чаєм трав'яним. Коли вловив мій не так здивований, як стурбований погляд питання, приховавши в кутику вуст усмішку, заговорив. А ви надто інтенсивно працюєте. Ви ще молодий, тож трохи будьте ощадливіший, аби вас стало на багато-багато років. Знаєте, я також, будучи молодим, гадав, що я всесильний і вічний. Не шкодував ні часу, ні здоров'я. От їду в аеропорт, вичитую верстку для журналу «Вітчизна». Везуть у машині в Москві на пленум спілки письменників, а очі перегортають сторінки перекладеного на болгарську мову мого роману «Твоя зоря». Поспішаю на засідання Верховної Ради, а в голові перетасовуються думки, що маю їх прилюднити. І так, мій друже, роками, роками, десятиліттями. Письменник Олесь Гончар зрозумів, що треба мене відпускати, бо вечір, хоч і заповнений приємністю зустрічі і ближчого знайомства, слід укорочувати. Подякував за дарунок і простягнув мені віддяку. Нове видання роману, здійснене видавництвом художньої літератури «Дніпро», у який я залюблений і досі. Твоя зоря. З автографом. А на прощання майже перед дверима по-батьківськи прохав. Бережіть себе, Володимирку, життя довге, ви ще багатько зробите.
От і проминули роки і роки. І перед столітнім ювілеєм цього пастора слова Олеся Гончара покликала потреба ще й ще погортати три томи щоденників літератора. І я зупинив свій погляд і думку на 517 сторінці третього тому, де записано. 23.03.1994 року ввечері Володимир Качкан заніс свої народознавчі праці, читаю про Ніну Матвієнко. Це наш маленький геній, чудо Полісся. А скільки таких, як вона, поглинув Чорнобиль, ніколи про це не дізнається Україна. І засвітився його образ особливої барви опромінення. І засвітилося, і засяяло по-новому його нетлінне слово. Це слово великого майстра. Ось так моє серце захотіло, так моє раціо скермувало, і так моє сумління вклало мені ручку з чорним антраментом, як казали колись старі люди. І на чистому листку аркуші паперу залишився слід моєї душі. Слово, шкіц про одну зустріч, по суті справи, з великим майстром Олесем Терентійовичем Гончаром. І таких речей у цій книзі, які прошили мою душу, прошили моє серце, прошили мою сутність, дуже багато. Але що я ще хочу сказати, шановні мої телеглядачі, на прощання із вами у цій зустрічі. Ця книга, про яку я веду річ, має окремий розділ, який називається «Філософеми 2». Бо я видав книгу «Філософем» окремою книжкою. Частина друкувалася колись в Галичині. А це «Філософеми 2». Я дав заспів, яким пояснюю, що кожна людина заповнена якимись константами такими, які виказують, виогранюють, виповнюють, висутнюють її бутність, її посутність, її натуру, її характер. І у кожної людини є своє бачення і пояснення. От в мене народився ранок, день, вечір, ніч. Вода, сніг, ріка, хліб, натхнення, жаль, двосвіти, вітер, небо, весна, літо, осінь, зима, скрик, море. Оце Та горстка. А що буде далі? Писав колись Степан. А що там далі? Що там далі? А далі небо віщує, душа благає, віра просить, утверджує. І живемо великою надією на те, що ще з моїх вуст, з мого пера, щось і явиться, може і хосенне, для вас, шановні мої слухачі, мої приятелі, мої друзі, мої побратими, мої шанувальники, які прийшли до мене на зустрічу на програмі телебачення «Галичина». Я дякую вам, що ви були зі мною.